Володимирська, 78, у Хмельницькому. Пенсіонерка Людмила Тимофіївна живе у цій чотириповерхівці більше півстоліття. Колись, згадує, у дворі був і дитячий, і баскетбольний майданчик. Тепер на тому місці котельня. Тут раніше було все, але потім його все куди-то унічтожили. В тому домі є діти, в цьому домі є діти. Ну тут достатньо місця дітям грати. У дворі на Кам'янецькій, 38, дитячий майданчик є. Збудували його 35 років тому. Людмила з дворічною донькою такі ігрові зони оминає. Мають бути нові, поновлені дитячі майданчики. Безпечні, має бути встелено покриття, ну, яке має бути відповідати, щоб дитина не вдарилась. І на Володимирській, і на Кам'янецькій до кінця 2018 року будуть нові дитячі майданчики, стверджує начальник міського управління ЖКГ Василь Новачок. Загалом 49 дворів у Хмельницькому отримують ігрові чи спортивні зони. З адресами визначилися, з коштами теж. Найдешевший майданчик обійдеться в 50, найдорожчий – у 150 тисяч гривень. В залежності від того, скільки є місця, ми будемо розраховувати і кількість снарядів. Самі снаряди і атракціони ми будемо узгоджувати як з управляючими компаніями, так і з мешканцями. У цьому році на будівництво спортивних та дитячих майданчиків бюджет Хмельницького дає 4 мільйони гривень. У цій сумі ні копійки не знайшлося на оновлення дитячої зони у дворі, що на Кам'янецькій, 67. Торік тут підфарбували гойдалки, встановили нові лавки, але гратися малечі тут небезпечно, вважає батько двох дітей Іван, який мешкає у будинку. Ці гойдалки, мені взагалі страшно на них дивитися. Я вже давно казав, що їх треба позрізати, щоб ніхто їх навіть не бачив. Ми ходимо там, де оновлені, де більш нові майданчики. А тут мені страшно. Так може собі побігати, погратися. На качелі ми не пускаємо. Навесні цей та інші майданчики, які не планують оновлювати, комунальники обстежать і за потреби відремонтують, каже Василь Новачок. Якщо ж атракціони визнають небезпечними, вони підлягають демонтажу. Вікторія Паламар, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.